Ну що вам ще, хлопці, сказати? Подавайте документи сюди, прямо сюди. Тут є класні три спеціальності. Це туризм, ти собі їздиш за границю, типу, мол, возиш собі туди-сюди товари, ну це так, тікаша, отак. Коротше, ти їздиш собі з курсії, тирим-пирим, так як має бути. Я ж в управлінні персоналу, то взагалі капець, то типа і менеджер, і не менеджер, і викладач, і не викладач. От така ось штука. Головне, що прикольно мені там пенсію нащитувати, коли вони тебе задержували пару раз. Оце то, що на. Є ще економіка підприємств, ну тебе там мужик один так за... Коротше, його звати підприємець. Да, от такий мужик. От такий. Да.